Але скажи мені, ти любиш гітарну музику? От я завжди чекаю цього часу. Я дуже люблю гітарну музику, її струни, це і циганські наспіви, і Іспанія, і щось таке дуже романтичне, і тривожне. І ось я дуже люблю ось цей час, коли ми можемо представляти наших творчих гостей. Тому що серйозне – то серйозні справи, а творчість – то завжди повинно в душі бути для неї місце. Так. Зараз саме такий час. Саме представляємо такий час. Дуже творчих, дуже цікавих і дуже талановитих молодих людей. Це справжній колектив. Це колектив лауреат міжнародних танцювальних конкурсів. Ансамбль «Класік Гітар». Правильно, хлопці? Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Вітаємо вас. Вітаємо вас. І давайте познайомимося. Хто така вас... серйозна делегація до нас завітала. Може, вже покажуть їх наші. Хто у вас головний? Ну, ви знаєте, головного у нас нема, але ми почнемо, мабуть, з нашої єдиної дівчини. Це Анастасія Царікова. Це у нас Олексій Корольков, Колесниченко Євгеній і я, Козаченко Сергій. Вітаємо вас у нашій студії. Приємно. І ваших... Хто це? Помічники? Хто це? Це друзі. Друзі, ну, так. Можливо, друзі, можливо, це гітара? Продовження наших рук, можна сказати. Тобто ми з інструментом єдине ціле, і тому ми разом з інструментом і працюємо. Тому їм слово. Погляд людини, яка починає займатися своєю улюбленою справою. Сиділи, таке хвилювалися, трошки хвилювається. І тільки почали грати, все, очі заблищали, і справа душі пішла. Справа душі пішло, вогник є. Скажіть, будь ласка, кілька слів про ваш колектив. Скільки ви вже працюєте? Які улюблені ваші теми музичні? Ну, взагалі, колектив «Класік Гітар» вже в цьому році відзначає 20-річний ювілей, тобто з 95-го року він був створений. Але ми, як у його складі, ми граємо вже 3 роки, тому, ну, тобто це як ми зараз його представники. Щодо музики, ми граємо абсолютно різну музику, це починаючи від епохи Ренесансу і до сучасної, так, це сучасна музика. Що зараз була за композиція, представте? Так. Зараз була композиція сучасного композитора Євген Тепляков. Скажіть, будь ласка, тобто ви граєте навіть до рок-музики, чи сьогодні, сьогоденну класичну? Класичну музику, так, модерн і авангард навіть. Я от дивлюся, що у вас, ну я сам з гітарою так трішечки, будемо так, дружу, будемо так казати. Не прибідняйся. Ну не прибідняйся, ладно. Ну от, 10 років дружу, ну ладно. Скажіть, будь ласка, я бачу у вас інструменти одного, всі однієї марки. Це такий сумлінний вибір, чи просто так сталося? Ні, ну це, можна сказати, не звичайні інструменти, як марки. Це є майстрові інструменти ручної роботи, майстра Висоцького, Польща. Тобто кожен інструмент зроблений вручну. Ось, ну інструмент вже, знаєте, він підібраний. Тобто кожен інструмент хоча схожий, але вони насправді різні, і звук у кожного різний. І кожен підбирає під себе, знаєте, як інструмент показує характер людини. Тому кожен з них може якось показувати... Наскільки я знаю, то у класичній гітарі, як дисципліні, будемо казати, дуже часто використовуються струни з нейлону. Я дивлюся, що у вас не тільки такі
струни? Ні, тільки з нейлону. Тільки просто з нейлону. Вони, ну, металева обладка, я бачу, що, так, але вони самі нейлонові там всередині. Угу. Середина струни. Бо я чого запитав, бо звук схожий на нейлон, але бачу, що металева. Щось нове за ці роки. Це залежить ще також від прийомів гри. Тобто ми можемо імітувати металевий звук і інструментів, а також і нейлоновий. Ну, це від тембру залежить. Мені здається, що гітаристи з гітаристами завжди порозуміються, і я як трошечки на іншій планеті. Мені хотілося дізнатися от у молодих цих людей, чому ви обрали ось саме таку професію, тому що це от ви навчаєтеся на спеціальності народне інструментальне мистецтво. Гітара ваш найближчий друг, так? Ви її притискаєте до серця щодня. Так, щодня? Щодня. Щодня. Так, а чому саме такий шлях в житті вибрали? Бо гітара – це круто. Насправді, знаєте, щось таке було, тому що якби спочатку просто було, ну, гітара, хочеться навчитися грати на гітарі, хлопець повинен хоча б щось вміти, а потім вже це, можливо, переросло з якогось хобі, знаєте, в більш професійну таку діяльність, і тобто це вже якби, ну, гітара класична, це вже якийсь обміркований вибір професії. Так, звичайно, це вже факт. Я хочу додати, що це, ну, от іменно цей вибір складається з того, що завдяки нашим викладачам, тому що, от, наприклад, коли я прийшов, то я ніколи не думав, ну, про класичну гітару взагалі, а мої викладачі – це Гриненко Стена Миколаївна та Сологуб Вікторія Дар'ївна, ну, відкрили мені цю гітару класичну, і от 3 роки я вже займаюся, і дійсно, ну, хочу займатися цим професійно, і це тільки завдяки їм, тому що, ну, вони мені розповіли, як це, і навчають зараз. Ну, згадайте нам, що небудь улюблено так, щоб… Зараз я хочу запитати Настю, ну, це вони говорять, що чоловік повинен щось мити, і це щось – це гра на гітарі, а тобі на що? Ну, я когда поступала, я вообще просто хотела преподавать. Я сразу приехала, сказала, что там, ну, может быть, там учить деток буду. Ну, а потом уже как-то оно все пошло. Хотелось играть, играть и все. Музыка покорила. Да. Полюбила музыку. Ну, давайте хлопці, запакуємо нашим глядачам. Зіграйте там що-небудь таке, щоб на 4 гітари. Це буде на завершення. У нас декілька підготовлено сюрпризів. Зараз так? Я зіграю. Так. Ну, власне, почалося ось це захоплення гітарою. Ну, когось в навчальному закладі, а от взагалі з якого віку, з музичними інструментами, ну, на короткий рік? У мене з 14 років, от мені зараз 18, тобто один рік я, ну, намагався займатися, ну, власне, ну, сам, а потім поступив до коледжу культури і там почав займатися вже професійно класичною гітарою. Тобто 3 роки я займаюся всього. Ну, ви, хлопці? У мене батько грає на гітарі, я якось спочатку не так цим цікавився, а потім десь в класі 6-7 я його попросив, показав ази. Ну, я в дитинстві поїхала в Київ, у мене крестний там грав на гітарі, так що мені якось подобалось, мені років 6, мабуть, було. Я сильно хотіла, маму заставляла 4 роки підряд, щоб вона мене повела, ну, потім повела я. Так, ну, у мене історія схожа з Євгеном, тобто я десь сам намагався так грати десь півроку, а потім вже потрапив до коледжу культури, ну, ще до вступу і займався, готувався, ну, і потім вже вирішив саме туди вступити і навчатися. А як ви бачите своє майбутнє? Чи є у вас перспективи, як подолати, і що ви бачите попереду? Бо у вас, Василю, у цих молодих людей дуже великий послужний список. Вже такі нагороди, на таких
конкурсах побували. Я думаю, що треба згадати це. Ти знаєш, Галя, я тобі скажу так, що у творчості є таке, ну, таке висловлення. Знаєш, на кареті прошлого далеко не уїдеш. Тобто, що би ти не зробив в прошлом, завжди потрібно думати о будущем і йти к чому-то таким-то новим творчим. Такова, к сожалению, жизнь. Даже у дуже відомих артистів. Так от, поэтому, ребята, действительно вопрос. Ви хочете зв'язати свою жизнь в дальнейшем з творчеством і з музикальною кар'єрою? І як ви це видите? Ну, у нас... Як хотіли би видеть? Однозначно є плани на будущее по поводу гитари, по поводу коллектива. Мы этим хотим заниматься, продолжать, то я уже сейчас выпускаюсь из колледжа, то есть, но по гитаре я продолжаю, конечно, учиться дальше. Коллектив, по поводу планов на будущее, вот в конце осени в Николаеве будет проходить международный гитарный фестиваль «Виват Гитар», который организован нашими преподавателями Сологуб Виктория Дарьевна и Гриненко Светлана Николаевна. Вот, будут много известных гитаристов со всего мира, это и Лучано Тартарелли из Италии, и Владислав Блаха из Чехии. То есть много людей, оркестр снова будет наш коллектив также играть, поэтому, ну, должен быть хороший фестиваль. Братья Розетские тоже будет электроакустический дуэт. Да, тоже интересно. В связи с этим хотим всех пригласить, чтобы каждый пришел на этот фестиваль. Что у вас уже у ваших скарбнических достижений есть? Ну, вот полгода назад мы приехали из Чехии, и там мы также играли, и вот Анастасия заняла вот призовое место. Так скромно сидит, посмехается. И там был очень сильный конкурс, были участники из многих стран Европы, вот, и, ну, как бы была сильная конкуренция, ну, и в то же время это дружеская обстановка, и как бы общение, и, ну, это очень интересно, вот, ну, нам очень понравилось, правда, это было, ну, очень познавательно. То есть серьезный был такой фестиваль. Да, да, очень серьезный фестиваль. Там подружились со многими ребятами. Сейчас поддерживаем переписку. На Фейсбуке, да, да, на социальных сетях. Тобто плануєте не тільки для себе займатися улюбленою справою. Але залишиться колективом в такому складі. Ну так, напевно так. Ну що, я знаю, що ви підготували сюрприз для наших глядачів. Представте наступну музичну композицію і вперед. Що це буде за композиція? Так, да, до речі. Танго Дінц. О, Галю, танцюємо танго. Вперед! Дякуємо вам, наші любі, дякуємо, наші талановиті. Дуже приємно було з вами познайомитись, поспілкуватися. І хочеться побажати, щоб всі ваші творчі мрії збулися, стали реальністю. А з вашими талановитими викладачами, я думаю, що все можливо. Я хочу побажати вам ніколи не втрачати надії на краще і твердо йти по тому путі, який ви для того шляху, який ви для себе вибрали. Бо якщо такі молоді люди сьогодні є в нашій країні, і вони займаються серйозною справою, благородною справою і справою творчою. Я вважаю, що все буде у вас гаразд, але вам для цього треба держатися разом і йти в тому, і працювати, і працювати, і працювати. А що б ви побажали нашим глядачам? Ну, ми хочемо побажати, знаєте, от ми можемо сказати, зараз ми вже себе знайшли. Ми знайшли те, чим ми хочемо займатися. І хочемо побажати усім, щоб вони, ну, теж себе знайшли. Ми були б раді, якщо знайшли б себе у гітарі, звичайно. Ну, якщо ні, то, можливо, просто знайшли себе у тій справі, якій вам подобається. Ось це. Ну що ж, дякуємо за побажання.